Зенека вже до кінця тижня будуть в Україні. Загалом держава домовлялася про постачання препаратів від компаній Pfizer, Sinovac, AstraZeneca та Novavax. Також, нагадаю, раніше Степанов обіцяв розпочати кампанію з щеплення від коронавірусу вже 15 лютого. Утім, згодом повідомив, що вакцинація, цитую, трошки затримується. Максим Жигун, політолог, долучається до нас, до нашого спілкування. Максиме, доброго дня. Вітаю вас. Вітаю вас. Тож, цікаве просування пана Степанова по планеті Земля. Бо ми сьогодні спілкувалися з міським головою Івано-Франківська. Він, до речі, в розпачі, бо він не знає взагалі, як ту вакцину будуть вести, чим її будуть вести, як її будуть розподіляти, як її будуть колоти, і як змусити лікарів, половина майже, яка відмовляється вже заздалегідь від цього вакцинування. Тобто, ми бачимо, що на місцях відбувається, але Степанов не там, він полетів в Індію. Можливо, ну, сам на сам буде легше домовитися про кращі ціни і про транспортування в Київ. Так, ну, проблема існує, вона, я би сказав, вже перестала бути критичною, тому що вона вже на вищому рівні, ніж критична. І той факт, що вже в Зімбабве розпочалася вакцинація, в Україні її досі немає, є ще одним свідченням того, що, вочевидь, деякі люди в структурі і Міністерства охорони здоров'я і в Офісі Президента знаходяться не на своєму місці. Проблема, я скажу, вона не є унікальною для України, вона існує в інших державах. Західних, східних, загалом по всій земній кулі є певна статистика з приводу того, яка частка суспільства тієї чи іншої держави готова до вакцинації, так, добровільної мається на увазі. Вона не така висока, якою її хотілося б бачити. В Україні вона, звісно, вища. Тоді, коли у світі цей відсоток десь сягає 50% мешканців, які готові вакцинуватися, то в Україні 70%, так, тих, по-моєму, хто не хотів би за останню соціологію добровільно це робити. І серед лікарів точно та ж сама ситуація. Тобто відсутні, як на мене, кілька важливих складових. Перший – це інформування суспільства про важливість вакцинації, про те, що це може захистити українців і оточуючих людей біля нас від цієї болячки смертоносної, може вберегти життя кожного з нас. Це перший напрямок. Інший напрямок, який абсолютно просідає, як на мене, це системна робота Міністерства охорони здоров'я Офісу Президента над поставками цих вакцин. Ну, якщо подивитися на досвід інших держав, які почали контактувати з виробниками ще півроку тому, і ще більше, ніж півроку тому, то в нас цей напрямок абсолютно провалений, і сьогодні нам пропонують, ну, якусь вакцину, яка, як російська рулетка з 50-відсотковою ймовірністю, може допомогти, а може і не допомогти. Я маю на увазі зараз китайську саме вакцину, про яку говорять. І навіть тієї в нас немає, тобто українці не можуть отримувати повного доступу до медичного ось цього обладнання, до цих засобів, які допоможуть уберегтися від цієї хвороби. Пане Максиме, але все ж таки хотілося б запитати, ну, ми не помиляємося, на форумі «Україна-30» президент сказав про те, що от уже оплачено 12 мільйон доз вакцини, і вони, ну, просто от уже, наскільки зрозуміло суспільство, вже десь прямують. То чого тоді такий колапс? Виходить так, що ми вже гроші заплатили, правильно? Чи насправді це був такий собі обман, піар якийсь, чи що це таке або було? Або бюрократичні проблеми, не пов'язані з українською стороною. Як пояснює? Так, от я власне схиляюся до останнього варіанту, оскільки, ну, якщо вже сказав Зеленський, а казав він це, до речі, у присутності представників іноземних медичних інституцій, тобто я впевнений, що там місцю маніпуляцій чи обману не було. Справа в тому, що окрім українського бюрократичного процесу, так, який в нас також, не слава Богу, доволі тривалий і заплутаний, є проблема ще і з міжнародними, з цими інституціями, мається на увазі і ВОЗ, і безпосередні представники, і ЮНІСЕФ, яка займається доставкою цієї вакцини. Вони ці контракти то підписують, то не підписують, передають їх іншим якимось підрядникам, які мали б цим займатися. Тобто ми сьогодні опинилися в ситуації, коли є глобальна криза, так, криза світового рівня у питаннях поставок вакцин і, в принципі, їх вироблення. Ну і Україна, як країна, будемо відвертими, третього світу, претендує на них, ну, чи не в останню чергу. Так? І тоді, коли заможні країни закупили цих вакцин на 170% від кількості населення, на 200%, тобто ті країни, які мають гроші, які мають вплив, які мають знайомства краще, вони, звісно ж, отримуватимуть їх раніше. До речі, мене от здивувала в хорошому сенсі новина,
новина, що в Польщі будуть вакцинувати безкоштовно тих українців, які знаходяться на легальних умовах. Так, тобто бачимо, як навіть західні наші партнери, вони розуміють нашу ситуацію і готові убезпечити в першу чергу себе, так, вакцинуючи українців, але й тих людей, які там знаходяться, які хоч і не є громадянами Польщі там чи іншої країни, але є частиною їхнього суспільства. Це просто Африка вже вакцинується, так, від учора. Зімбабве. А ми якось країни третього світу, як то так нас скромно називають, і в нас нічого не відбувається поки що. Так, але ви знаєте, я би ще сказав, що тут проблема насправді не тільки в Міністерстві охорони здоров'я, так? Ну сьогодні чимало закидів є по відношенню до Степанова про те, що йому пора йти на вихід, і ось в такому ключі тези. Але ж справа в тому, що і Офіс Президента в тому числі комунікував на цю тему і обіцяв, що у нас це буде з середини січня. І розповідали, що і Зеленський, і Степанов, і інші люди будуть вакцинуватися в першу чергу. Але щось, вочевидь, пішло не за планом. І те, що ми досі цих вакцин в очі не бачили, не те, щоб вони були десь там хоча б біля кордонів українців, ми взагалі не знаємо, де вони зараз знаходяться. Так, це глобальна проблема, системна, скажімо, проблема української влади. Ну, висновки, по якій мають давати українці, але щось мені підказує, що абсолютно коротка політична пам'ять, помножена на небажання українців берегти своє здоров'я і вакцинуватися, вона аж ніяким чином не вплине ні на Степанова, ні на, в принципі, позиції української влади. Пане Максиме, ну а взагалі тоді про долю Степанова, от ми зараз так з'ясували, що в принципі це системна помилка, і тому від зміни прізвища особистості, яка буде очолювати Міністерство охорони здоров'я, без зміни взагалі парадигми роботи цієї інституції нічого не зміниться. Тобто ми будемо по колу ходити, так я розумію. То чому ж тоді Степанов? Чому тоді не глобально увесь уряд, наприклад? Так, розмови про це постійно ведуться. Інша справа, наскільки це політично доцільно для президента Зеленського і його оточення на політичній верхівці. Оскільки ми вже бачили зміну уряду Гончарука на уряд Шмигаля, який не призвів, ну практично до жодних змін він не призвів, і якоїсь якісної зміни рівня управлінських рішень, виконання постанов і рішень Верховної Ради не відбулося. Так, тобто ми бачимо, що існує проблема у цього, скажімо, зараз верхівки цієї політичної, яку вони вирішити системно не можуть. І від перестановки доданків, так, якщо вони є, ну, не одиницями, а часто нулями, так, результат, в принципі, і не змінюється. І це велика проблема. Тому я зараз думаю, що насправді думки президента, так, і думки лідерів, скажімо, «Слуги народу», в тому числі, полягають в тому, не як замінити там одного управлінця в міністерстві чи в уряді, в принципі, а в тому, як зберегти свій вплив хоча б на парламент, який зараз значно послаблюється, і те, що цієї коаліції, чи не коаліції, а монобільшості, про яку нам говорили півтора року, як найбільше досягнення України за всі роки незалежності, її немає. Вона є на папері, але її немає в житті. І це набагато більша проблема, оскільки, втративши вплив на парламент, президент втрачає вплив на багато процесів в країні, в тому числі і на уряд. Тому я думаю, що зараз президентське оточення замислене над тим, як зберегти цей вплив, як шукати якихось видимих приватних коаліцій, точкових коаліцій з іншими політсилами для того, аби приймати ті рішення, які потрібні, в тому числі для забезпечення вакцинації українців. Тому фокус, так би мовити, уваги президента, він зараз зміщений на дещо інші речі. А от зараз про ту коаліцію поговоримо. От мені цікаво, якщо з самого початку, скільки вже змінилося в нас міністрів охорони здоров'я, не знайшли сильно потужну людину, яка не системна, безсистемна, але просто, ну, грамотна, з досвідом і розуміє, як вся ця структура має працювати. Чи то тому, що дійсно не знайшли, чи то тому, що бояться показати таких сильних людей, які просто на себе відтягнуть, ну, я знаю, позитивні рейтинги. Тож, з цього боку, чи можна розглядати серйозність намірів Юлії Володимирівни, наприклад, Тимошенко, яка заявляє, що вона готова не лише там коаліцію утворювати, а навіть очолити уряд за своїми умовами. Вчора ми спілкуємося
спілкувалися з Вадимом Івченко. Він сказав, що є певна умова, така, що Тимошенко сама буде створювати свій кабінет міністрів, повністю пропонувати всі кандидатури на всі посади. Це буде єдина така конкретна умова. Тож готовий Зеленський до того, щоб привести в уряд потужну сильну команду, це Тимошенко, не Тимошенко, але дати справжнім яскравим особистостям відтягнути той рейтинг і показати реальну роботу. Я би розпочав з того, що президент Зеленський – це людина така абсолютно медійна, людина шоу-бізнесу, яка будь-який успіх вимірює саме рейтингами. Ось про це я кажу, Для нього це питання дуже критичне, але критичне воно по відношенню до самого Зеленського, саме його рейтинги і саме його популярність. І тому я думаю, що пан Зеленський в жодних умовах не погодиться на те, аби поступитися своєю впливовістю, поступитися своїми можливостями і своїм впливом на користь когось іншого, більш системного, зрозумілого, передбачуваного і ефективного. І це ми дуже активно бачили по призначенням першого і другого прем'єр-міністра за часів Зеленського. Що Гончарук не був абсолютно харизматом чи людиною, яка здатна там взяти на себе відповідальність. Чи той самий Шмигаль, про якого ми говоримо. Це абсолютні бюрократи, які не мають, скажімо, якогось глобального впливу і можливості відтягнути якось цей електоральний основу, це ядро електоральне в пана Зеленського. І зараз я не думаю, що до цього хтось здатен. Хоча в опозиції ми бачимо, що не тільки Юлія Володимирівна каже про бажання очолити уряд, але й Турчинов нещодавно заявляв, що Порошенко був би готовий це зробити. Тобто я розумію, що наразі політична картинка виглядає таким чином, що політичні сили розуміють, існують проблеми в монобільшості, існують проблеми в уряді, і вони готові до цих переформатувань для того, аби від них хоча б тимчасово, але виграти. Але на це, як ми бачимо, взагалі не готовий ні Володимир Зеленський, ні в його оточенні на даний момент. А тоді от просто мені цікаво, може, як політолог ви бачите розклад певний, і якщо він не готовий, то на яке диво або на які коаліції він сподівається, аби втримати принаймні той рейтинг, який є на сьогоднішній день? Можливо, так, як він в одному інтерв'ю казав, що домовлятися хоч з чортом лисим, але вже не з приводу миру на Донбасі, а з приводу залишитися на посаді і мати той хоча б рейтинг зберегти, який є на сьогодні. Та підожди, ще й на другий термін збирається. І ще й на другий термін піти після цього. Справа в наступному. В тому, що президент Зеленський прийшов на таких абсолютно популістичних заявах про все хороше проти всього поганого. І в певній мірі йому вдалося втілити ось ті обіцянки, які він давав, абсолютно популістичні. Про скорочення кількості народних депутатів, які з такої точки зору спеціальності, вони є абсолютно провальними і не призведуть до покращення якості політики. Чи про той закон про імпічмент, чи про зменшення, чи відміну, точніше, недоторканності депутатів. Тобто всі ті рішення, які декларувалися як великі перемоги і намагалися в електоральному полі надати плюсів, але не мали жодного змісту. Тому те, що нещодавно почали говорити журналісти, які спілкуються із оточенням президента, про те, що започаткували, так би мовити, трійки у Верховній Раді з закріпленими головами комітетів, які мають працювати над втіленням задумок президента, і на те розрахунок, що вдасться за рахунок ось таких простих рішень дуже складних проблем, які з такою простотою їх вирішують і приймають в залі, вже не в турборежимі, але тим не менш приймають, розрахунок на те, що вони дозволять президенту триматися на плаву. Але я вам скажу, що ось це небажання Зеленського йти на компроміс з іншими політичними силами, воно існуватиме до часу, дуже такого до певного моменту. А цей момент, на моє глибоке переконання, є той час, коли президент втратить перше місце у президентському рейтингу і поступиться комусь зі своїх, скажімо, опонентів політичних. Чи Бойку, чи Порошенку, не знаю, чи Тимошенко, можливо, і Тимошенко. Так? Коли хтось його із цих політиків перескочить, ось тоді, я думаю, що він почне значно активніше включатися в політичну боротьбу і розуміти, що для того, аби втриматися
залишитися на цьому місці, йому потрібно буде з кимось домовлятися, потрібно бути більше поступливим і готуватися до того, що, можливо, доведеться ділити, скажімо, цей політичний пиріг з іншими силами, аби не нести всю відповідальність і, відповідно, електоральні поразки тільки на собі. Так, може, він уже ділить цей пиріг і намагається відхреститись від усіх промахів за рахунок, так би мовити, налагодження національної безпеки, ну і забороною певних ресурсів в медіаполі? Ну, я вам скажу, що заборона, вона, до речі, доволі позитивно, я впевнений, вплине на президента Зеленського. І ось ті останні опитування, які були, вони ще не захоплювали, в принципі, період після того, як повноцінно відбулася ця заборона і емоції втихлися. Тому однозначно, що це матиме певний додатковий плюс на його користь. Ну, сьогодні чергове засідання планується, і на ньому, можливо, будуть прийняті якісь не менш резонансні важливі рішення. І, можливо, з таким ефектом несподіванки і національної такої боротьби, так, Зеленський намагатиметься, ну, вже чітко себе спозиціонувати як прозахідний політик. До речі, це дуже активно, якби, можна побачити, так, простежується в його риториці. Пане Максиме, обмаль часу, але все-таки оце, так би мовити, ця діяльність Зеленського, про яку ми щойно аналізували, це його справді бонус, чи насправді з політтехнологічного кроку це провал і втрата всіх козирів, які в нього були десь там в рукавах? Та ні, я думаю, що це однозначно не втрата. В іншому справа, що його опоненти намагаються абсолютно дискредитувати безпосереднє рішення про введення санкцій, так, і роблять з абсолютно правильного рішення, можливо, дещо запізнілого, певну поразку. Так, і тут ще й суть полягає в тому, наскільки Зеленський і його команда зможуть правильно прокомунікувати з суспільством, тому що от вчорашній випадок із викупленням, фактично, ну таким доволі формальним Порошенком свого ж каналу, розмов про боротьбу із російською пропагандою стало менше, оскільки Порошенко подав це як боротьбу із свободою слова. І ми бачимо, що зараз більше спостерігається боротьба саме технологів, а не окремих політиків. І те, наскільки вони зможуть перетягнути гру на свою сторону і виправити її в свою сторону, від того і залежить подальша доля і Зеленського, і інших політиків. Оскільки, так би мовити, ставки останнім часом значно зросли. Я думаю, що найближчим часом політична боротьба, політичне бажання вирватися на цей політичний олімп, воно лише зростатиме. Ну, будемо спостерігати бурхливе політичне життя в новому сезоні, який вже розпочався, і от набирає обертів. Дякую вам, Максиме. Максим Джигун, політолог, завершує цю інформаційну годину на четвертому. Дякую тобі за співпрацю. Дякую тобі навзаєм, до нових зустрічей.